Здравствуйте, друзья! Продолжаю собирать свидетельства военных преступлений российской армии в Киевской области. В этот раз мы поехали в Иванковский район, который находится у самой Чернобыльской зоны. Там российские оккупанты похитили жителей нескольких сел. С тех пор эти люди бесследно исчезли, и до сих пор непонятно, где они находятся и живы ли они вообще. Их родственники надеются, что эти люди живы, и считают, что их вывезли в Беларусь и в Россию. Дальше я покажу вам рассказ жительницы села Прибирск Иванковского района. Российские оккупанты похитили ее сына. Вместе с ним пропали еще 4 человека. Где они находятся, неизвестно. Эти люди не состояли в теробороне, они не были военными. За что их похитили, вообще непонятно. Но с тех пор никто не знает, где они находятся и что с ними вообще. Значить, із утра 19 березня, виключу поки. Хлопці, значить, мій Денис, із своїми друзями зібралися їхати у Зорин, там через село. Тут в сусідньому селі, значить, в Хочеві, там стояли руські. Там танків їх, все там було. Ну, вони туди проїхали, я не знаю, куди вони їхали, що вони пройшли просто туди. Одзвонилися, а назад їхали, то там же ж їх і взяли. Що, типу, наче це на лісопетах, це якісь розвідчики. Взяли їх, в общем, позабирали їх телефони, документи позабирали. Розбили їх на кубки там, допрашували. Це часов 2, мабуть, дня вже було. І їх покидали десь у 5 по 5 у КАМАЗу, то і повезли в сторону Чорнобиля. Вроді би туди повезли. Ну, ми ж не знали, тут вже сусіди потім розказали, я дивлюся, що нема Дениса, давай до сусідів бігти, тому що вони теж їздили дзвонити. Ти, кажуть, нічого не бачили, не знаємо. А потім я не знаю, откуда пішов слух, що хлопців взяли наших. Ми сідаємо в машину, там родителі тих хлопців. Сідаємо в машину, поїхали ми на Хочеву, сюди проїхали, там пішки пройшли. Прийшли туди, значить, нам місцеві сказали, що наче їх підвели на Чорнобиль, там вони зараз, ну, місцеві це хто? Місцеві не нормальні люди, а ті люди, які вже контактували з руськими, там стирали воду, носили, ножки мили. І, значить, сказали, що між собою чули розговор, що їх відвезли у Чорнобиль, вони там вагони будуть розгружати, а потім, вже, якщо все добре, їх додому відпустять, а якщо ні, то, значить, у Білорусі, чи там Росію, чи як там воно буде. Ми прийшли опять через 2 дні, попросили ж цих же місцевих, узнайте, там папа двох каже, може як то придобриться, може, каже, я б і машину віддав, і гроші віддав, аби дітей забрати. Прийшли ми днів через 2, що ти питала, що узнавала. Ні, говорить, просто сказали, що в Чорнобилі там роблять вони. І каже, там один наче казав, що 27 числа, це ми 19-го, 20-го ми були, і числа хлопці 23-го десь їздили теж безрезультатно. І 27 числа, наче судьба їхня рішається, що з ними будуть робити, хто його знає. 27-го, наче це такий день, що вони ж вже пішли, русські вже поїхали. І ми, значить, збираємося з утра 28-го, їдемо туди в Хочеву. Вони у нас там під автомати, значить, повели до одного, повели. Цей каже, я знаю за цих хлопців, русський якийсь, знаю за цих хлопців, говорить, зараз вам треба в розвідку. Воно ж там усе якось рядом, там у їх там машини вже наготовлені, вони до відходу збиралися саме. Ми, значить, каже, до розвідки треба, до цього, що, наче, постовий, чи хто він там у його був, каже, веди їх до розвідки. А сам набирає по рації там, якогось, не знаю, як його звати було, і називає, питає, ти пам'ятаєш тих 5, що Хочеві брали? Він, да, пам'ятаю. Ми їх допросили, зразу відправили на Білорусі. І опять же нас повели до цієї розвідки, там один, я пам'ятаю, я їх брав там, я їх конвоїрував в Чорнобиль, тобто точно вони були в Чорнобилі, отсюди відправили. І все, і з тих пір ми нічого взагалі не знаємо. Ну, ви сказали, що їх вивезли в Росію? Ні, іменно в Білорусію. А скажіть, вони були, тих, кого позабирали, в теробороні, чи Ні. не були? Можливо, атошники колишні. Ні. Тобто їх просто, це звичайні цивільні люди, яких просто забрали? Так, просто забрали.
З Ораного теж двоє дітей. Там, виходить, в одного, значить, має родити жінка, який пропав, це з моїми, да? І приїжджали їх провідувати. О. І цих хлопців теж забрали. Вони Це виїхали два брати. з Ораного, да, це два брати. З Вишневої вулиці, так? Ні? З Ораного. А це інше село. Да. Ага. О, і вони теж десь тут їхали і виїхали на трасу. Вони на лісопетах. Всіх, що був на лісопетах, всіх вони брали. О, виїхали вони туди, коротше, їх там поймали, побили, мішки на голову, машину кинули, повезли, говорить, малий, якому, Максим, де малий? Ягодинський. У Мозирі там 17-річний хлопець, так як він неповнолітній, його відправили туди, в Мозир, у дитячий дом. То він зараз там якби зв'язується із нашими, якби, ну... Тобто сюди, він до- просто сидить в Білорусі, Да. в дитячому домі. Ну, І це- не може Да. звідти... Ну, кажуть, що можуть Ага. родителі забрати, але не може, як же ж туди добратися, ніяк же ж не це. Оце одно. А він так і списується, і дзвонить же своїм же Тобто родителям. точно відомо, що живий. Да, все. да. А от считайте, за 5 наших і одного, то ніхто нічого не знає. Ми там заяви подавали, де тільки можна було. Везде, де тільки можна було. Наче відкрили цей міжнародний цей. О. Ну нічого більше. не Хорошо. знаю. Мы достаточно много знаем о расправах российских военных над мирным населением, но также есть еще и очень много вот таких вот пропавших людей, которые просто исчезли. Вся их вина состояла в том, что они просто жили у себя в селах, никого не трогали и просто чем-то не понравились оккупантам, которые пришли на их землю, вторглись в их страну. Таких пропавших людей тоже очень много. Неизвестно, будут ли они когда-нибудь найдены, живы ли они сейчас, но точно понятно, что о них нужно говорить. Все такие случаи крайне важно фиксировать, и этих людей ни в коем случае нельзя забывать. Поэтому поделитесь, пожалуйста, этим видео, поделитесь этой информацией. Такую информацию очень важно распространять, и подписывайтесь на канал.